Війна ще не закінчена. І про неї ми зараз детальніше поговоримо. З нами на зв'язку Максим Жорін, це колишній командир полку Азов. Пане Максиме, вітання вам і слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ще місяць тому ви говорили, що Рефія планує нову хвилю великого наступу. Так от тепер от Кулеба теж говорить, що в січні-лютому Кремль спробує потужно наступити в черговий раз. Але чи вистачить у них сил та ресурсів, зважаючи на той факт, що, по-перше, вони під Бахмутом ще з січня намагаються йти в наступ. ЗСУ дали тягла москалям на дуже багатьох наступах. І це вже, очевидно, не 24 лютого, тому що вже більше зброї, більше натренованих людей і більше можливостей, врешті-решт. Так, я насправді, так як і раніше, вважаю і думаю, що вони спробують зробити цю другу хвилю. Треба розуміти, що на даний момент лінія фронту зменшилась і в них є можливість сконцентрувати свої сили на меншій ділянці. Це перше. Друге, це основні сили та засоби, які вони спробують використати, це буде саме мобілізовані, яких вони зараз, з яких вони зараз формують нові підрозділи. Вони дадуть їм техніку, вони дадуть їм там зі складів зброю, амуніцію. Так, це буде не дуже підготовлена армія, але це майже півмільйона мобілізованих, яких вже декілька місяців готують до цього. Я також думаю, що вони спробують відкрити десь нову ділянку фронта, окрім тієї лінії, яка є на даний момент. Це буде не дуже підготовлені люди, але тим не менше це буде небезпечний і важкий момент для України. Ну, тобто кількісно вони все ж таки продовжують давити. До речі, от тактика, яку вони під Бахмутом собі змінили, якщо раніше вони використовували БТГ, зараз от за повідомленнями британської розвідки ІСВ і, зокрема, від Генштабу, змінили на менші угрупування, діють в кількостях там від 7 до 30 осіб. Наскільки оце впливає на їхнє просування і, в принципі, на роботу вже Збройних сил України? Чи важче протидіяти таким групам? Це правда, вони працюють більш такими меншими групами і формуваннями. Більше того, за рахунок цього вони намагаються робити там по дві, по три, іноді навіть по чотири спроби штурмів та наступу саме на Бахмутському напрямку. Збройні сили тримаються там, але теж треба розуміти, що певних там, наприклад, успіхів вони на окремих ділянках досягають на Бахмутському напрямку. Якщо ми говоримо про те, як буде використовуватись там мобілізовані в майбутньому, то це безумовно буде більш широка, більш масштабна хвиля наступу. І також можу сказати, що російська влада вже наперед розуміє, що більшість з них загине під час цього, і тому вони вже готові до нової хвилі мобілізації. Вони вже готують військомати, вони вже готують всі необхідні документи для того, щоб проводити наступну мобілізацію, для того, щоб поповнити ті ряди, от які загинуть під час наступної спроби взимку наступу. Пане Максим, спілкувався із хлопцями із Бахмутського напрямку, які звідти повернулися, і розповідає, що оці от хвилями групи, які наступають, це тактика саме вагнерівців. Спочатку заходять 10, а потім, типу, ну, можливо, другу хвилю 30 до взводу йде. І попри заяву в інфополі розповідає, що насправді вагнерівці найбільш організовані от в таких тактичних наступах. Це дійсно так? Порівняння... Так, саме з вагнерівцями, в тому числі і наш підрозділ, зустрічається на цьому напрямку. Єдине, що ми можемо виділити там дві категорії вагнерівців. Перша – це ось та, яка складається саме з зеків, яка погано оснащена, яка погано розуміється на військовій справі, але яка там по декілька разів на добу намагається йти в наступ, переступаючи просто трупи попередніх своїх штурмів. І друга категорія – це більш підготовлені вагнерівці, ті, які вже професійно одягнені, ті, які розуміються на тактиці, вони набагато рідше вступають в бій, але це суттєво помітно, тому що вони більш професійно працюють. Хоча навіть коли вони йдуть в наступ, успіху, там серйозного успіху вони досягнути не можуть. Так, там інколи вони там просуваються на декілька метрів, але ціною просто там десятків, а інколи й сотні трупів з їх сторони. Основним двигуном наступу на Бахмутському напрямку, можу підтвердити, так, це саме вагнерівці. А хто найслабший з оцих от ланок, якщо там в Україні воює до 7 різних груп? Міноборони РФ, ДНРівці, от вагнерівці, хто найслабший в організації?
Найслабшою по нашому досвіду особистому є ЛНРівці. Це ті, хто навіть не встигають вступати в бій, як правило, а починають тікати. От. Але теж треба розуміти, що окрім бойової спроможності, ще є інший аспект. І, наприклад, ось ці зеки-вагнерівці, вони для росіян приблизно в такій же категорії, як ДНРівці та ЛНРівці, і їх взагалі не беруть в списки. Тобто, коли вони потрапляють в полон, це дарма витрачений час та сили, і вони абсолютно нікому не потрібні. Ніхто їх не шукає, ніхто їх не міняє, ніхто їх не збирається повертати. Така ж історія в нас вже раніше була, коли нам до рук потрапляли, наприклад, ДНРівці, які теж нікому абсолютно не були потрібні. Їх ніхто там не рахує, і забирати їх ніхто не збирається. А щодо кадирівців, чи далі вони там настільки рідкісні персонажі, що в Червону книгу можна вводити поле бою, що вони насправді там не з'являються, працюють далі як загратотряди? Чи що змінилося? Жодного разу, жодного кадирівця на цьому напрямку ми не зустріли, хоча б з задоволенням з ними провели і зустріч, і бесіду. Виховну. Є от ще одне питання. Як психологічно працювати нашим захисникам і захисницям в таких умовах, от, зокрема, на Бахмутському напрямку? Бо це ж фактично 24/7 контакт з ворогом на відстані витягнутої руки. Це важка справа. Ну, реально, ті підрозділи, які зараз на Бахмутському напрямку знаходяться, вони не людськими зусиллями просто тримаються за свої позиції. Постійні обстріли, вони не завершуються абсолютно ніколи. Ні вдень, ні вночі. По 3-4 спроби штурмів позиції. Все це безумовно впливає, люди втомлюються. От, але тримаються, тому що ну, іншого виходу в нас немає, це наша земля. І тому всі підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, вони тримаються і будуть далі триматися. Що стосується Азову і особливо обмінів полонених, знаємо, що багато чого розголошувати не можна, все, що треба знати, робота ведеться і от, працюють над тим, аби повернути всіх додому. Чи тримаєте ви зв'язок із тими, кого вдалося повернути от, з полону? Як вони зараз? Так, безумовно. Ми є такою азовською родиною, тому ми всі між собою спілкуємось, хто б де не знаходився, чи на лікуванні, чи на бойових задачах. Ми всі тримаємось разом, підтримуємо зв'язок, підтримуємо один одного. Єдине, що, на жаль, за останні там 6 обмінів жодного з азовців більше не віддали. Останній обмін, коли ми змогли повернути наших побратимів, це був той великий обмін, коли поміняли майже 200 людей. Після того жодного азовця не віддають. І це досить суттєво впливає, в тому числі і на рідних та близьких, тому що більше 700 ще наших побратимів знаходиться в полоні, а з них більше 30 – це тільки жінки. Скажіть, будь ласка, на кілька днів тому вийшло, скажімо так, документальний фільм відомої російської пропагандистки, а звати її Маріна Кім. Вона зняла саме проти Азов і пояснила, що це нацисти, фашисти, чим безмежно гордиться. І після чого її внесли до санкційного списку ЄС. І виявилося, що її персонально прес-алкаше російське Марія Захарова допомагала з перекладом цього фільму на різні мови, щоб тиражувати. Перепрошую, чи в цьому плані? Пане Максим, хтось працює, щоб не відбувалася дискредитація у світі Азову і знову не почали росіяни тиражувати цю інформацію і асоціювати Азов із фашистами-нацистами? Ну, на щастя, сьогодні досить суттєво змінилася така інформаційна робота проти нас, проти нашого підрозділу. Треба розуміти, що Росія над цим працювала 8 років, вкладала в це величезні кошти для того, щоб демонізувати нас, розповідати ці байки та казки про там фашизм, нацизм і подібні речі. Проте, на щастя, сьогодні весь цивілізований світ вже чітко розуміє, хто насправді є фашистами та нацистами. І в цьому плані трохи легше, тому що більшості сьогодні вже пояснювати не треба, і майже весь світ розуміє, що це брехня, яка не має жодного відношення до реальності. Проте, все ж таки, проводити інформаційну роз'яснювальну роботу сьогодні доводиться. Інколи там в цьому допомагає там і в тому числі спецслужби українські для того, щоб зв'язуватись, роз'яснювати. Тобто робота ця відбувається, але на щастя, сьогодні це вже робити набагато легше, і це саме завдяки в тому числі Росії, яка себе дискредитувала в плані правди про нас, про Азов та і в цілому про Україну.
Пане Максиме, є от ще одне питання, яке стосується допомоги Азову, і це стосується патронатного фонду Янголи Азову. Чи надходять зараз туди донати? І от як зараз з цим взагалі йдуть справи? Тому що знаємо, там на різні проекти українці активно донатять, але знаємо, що дуже багато допомоги потрібно і тим, хто повернувся з полону, тим, хто отримав лікування, тим, хто потребує допомоги і так далі. У нас є патронатна служба, яка займається, опікується всіми нашими пораненими, сім'ями загиблих, допомагає їм лікування, реабілітація. Всі ці процеси, вони дійсно дуже дорого коштують. На це треба постійно величезні кошти. На щастя, на сьогоднішній день патронатній службі багато хто допомагає. Безумовно, що там цієї допомоги не завжди вистачає, але тим не менше українці підтримують нас, допомагають нашим пораненим, і саме завдяки цьому є можливість досить швидко інколи реабілітувати, в тому числі там, наприклад, тих, хто повернувся з полону, для того, щоб вони вже вставали в стрій, тому що майже всі наші побратими, яким дозволяє здоров'я, вони одразу після того, як відновлюються, повертаються в стрій і продовжують боротись за Україну. Тому підтримка патронатної служби Азову надзвичайно важлива і актуальна завжди. І на сам кінець цікаве запитання, цікавить інформація, точніше, щодо перебування у Туреччині азовців. Чи є з ними зв'язок і наскільки часто зв'язуєтесь, і який в них стан здоров'я, чи піклуються про них? Треба розуміти в першу чергу, що вони продовжують, як є по факту, вони продовжують знаходитись в умовній тюрмі все одно. Так, вони в гарних умовах, так, там немає проблем з харчуванням, там безумовно їх ніхто не б'є, там і є навіть вся необхідна медицина, якої вони потребують. Але тим не менше вони обмежені волі, вони не можуть там вільно пересуватись, робити те, що вони хочуть, вони не можуть зв'язуватись, коли і як вони хочуть. В них є зв'язок там з дружинами в певний час, який їм дозволяють, вони цей зв'язок можуть підтримувати, але жодного іншого зв'язку з ними немає. Особливо важко знаходитись там командиру полку Азов Денису Прокопенко. І в першу чергу не тому, що він там не може повернутися в Україну, або не може вільно рухатись, або не може повернутися до там родини або побратимів. В першу чергу для нього найскладніше полягає в тому, що він не може зараз захищати країну. А для нього, як для справжнього воїна, це досить важко дається, тому що він себе бачить виключно там, де треба допомагати, захищати нашу країну. І ось перебуваючи там, для нього це досить важко дається. А що стосується умов, вони нормальні. Все, що треба там для них в плані медицини, то робиться. Я знаю, що там проводяться всі необхідні обстеження, де є проблеми зі здоров'ям, їх там намагаються виправляти. Але я ж кажу, найскладніше це те, що зараз вони не можуть захищати Україну, і це найбільша проблема для них і найважча. Ну, пане Максим, якщо матимете можливість, то можете від нас передати і Редісу, і іншим хлопцям, що абсолютно звинувачувати і картати себе не варто, і так для України зробили стільки багато. Низький уклін. Пробую передати. Вам дякуємо, що долучилися до нашої розмови. Дякуємо вам за детальні пояснення. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Максим Жорін, це колишній командир полку Азов.